Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи, 2 грудня, далі у випуску. Плюс 489. Саме стільки нових хворих на COVID-19 в області за минулу добу. Традиційно лідером залишається Дніпро. Тут 264 випадки. Далі Кривий Ріг, Дніпровський та Петриківський райони. Загалом коронавірусом на Дніпропетровщині вже інфікувалися понад 40 тисяч людей. В Україні за минулу добу понад 13 тисяч нових випадків коронавірусу. Між тим, у МОЗ з оптимізмом зазначають, сьогодні одужавших українців більше, ніж захворілих. Міністр Максим Степанов зазначив, мінімальна потреба на фінансування медицини у 2021 році – майже 300 мільярдів гривень. Очільник МОЗ за збільшення видатків на медицину в держбюджеті на наступний рік. 13 882 пацієнта одужали за минулу добу. Ми розрахували, скільки коштує вилікувати людину, скільки коштує зробити все, щоб ця людина одужала. В залежності від перебігу цієї хвороби, вартість лікування коштує від 22 до 118 тисяч гривень. І там враховані всі без виключення лікарські засоби, всі без виключення медичні вироби, які необхідні для лікування цієї людини. Ми хочемо, щоб людина нічого не купувала. У Дніпрі вже одужали понад 12 тисяч людей. Лікуються амбулаторно більш ніж 5 тисяч. У стаціонарах – понад 700, повідомляють у міському департаменті охорони здоров'я. Не забувайте, будь ласка, носити маски, дотримуватись гігієни рук, зберігати соціальну дистанцію та, якщо у вас є ознаки застуди, звертатися до свого сімейного лікаря. Будьте здорові, бережіть себе. Від ділових жінок – медикам. Дніпровські бізнес-леді вже вдруге відвезли 200 пакунків медпрацівникам, які працюють з ковідними пацієнтами у 4-й міській лікарні. Залучили до доброї справи і своїх партнерів, які надали провізію та засоби захисту. У наборах найнеобхідніше. Жінки кажуть, так хочуть віддячити медикам у їхній боротьбі за здоров'я дніпрян. У одному з офісів прекрасна половина дніпровського бізнесу допаковує десяток останніх пакетів. Подбали, щоб у них було все найнеобхідніше – і провізія, і засоби захисту. Вдячністю медичним працівникам. Це те, що ми хочемо виразити нашим приїздом. Ще щитки двох видів. Також йдуть сладості, вода, чай. Тобто все те, що може составити ось цей невеликий перерив між роботою. Так звані пакунки подяки вже вдруге бізнес-леді повезуть медикам 4-ї міської лікарні. Адже заклад – один з опорних у місті, який з весни щодня приймає десятки пацієнтів з коронавірусом. На сьогоднішній день 4-ї багатопрофільної горбольниці із 260 чоловік медперсоналу 100 боліють. Поэтому оставшиеся работают практически за двоих. И поэтому, правда, это очень важно сегодня для них. В лікарні їх тепло зустрічають бійці медичного фронту з різних відділень – від приймального до гематології. В очах втома, але й подяка. У завідувачки терапією Наталі Кваші нині половина пацієнтів у відділенні хворіють коронавірусом. Робочих рук і власних сил не приховує часом. Дуже бракує. Недоїдання, недосипання. Тому що багато хворих, нема коли навіть зробити якусь перерву. Помимо того, що ми працюємо в день, то ще є чергування нічні. Тому це сьогодні приходиш, а завтра ввечері йдеш додому. Навантаження досвідчені лікарі ділять з інтернами. Останні сміються, їм пощастило. Адже прийшли працювати навесні, якраз коли все почалося. Тож нині і по 10 пацієнтів на одного молодим фахівцям не страшні. Коли цей ковід почався і у всьому світі, особливо в Україні, вперше заговорили за медицину і побачили лікарів як героїв вперше за 30 років існування України майже. І ми дуже вдячні, що за нас не забувають. Щоб віддячити медикам, ділові жінки залучали і бізнес-партнерів, і друзів. І горді тим, що жодного разу не чули відмов. Допомогли всі, хто чим міг. Максимально по моїм можливостям, які я можу допомогти, я підключилась. Я підключила партнерів торгової марки, які можуть хоч якось допомогти, хоч якимись продуктами. Щоб вони відчували, розуміли, наскільки
Мы тоже беспокоимся о них, насколько мы стараемся всеми силами, чтобы их труд был оценен. Допомагати і дякувати медикам ділові жінки Дніпра планують ще не раз, тож і нова акція, запевняють, не за горами. Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Ковзанки не буде. Вже традиційну розвагу на площі Героїв Майдану у Дніпрі цього року вирішили не встановлювати. Впродовж останніх кількох років всі охочі могли покататися безкоштовно, за умови, що прийдуть зі своїми ковзанами або взявши їх в оренду. Цьогоріч ковзанку вирішили не встановлювати через карантинні обмеження. Не розрахував з поворотом. У Дніпрі на Запорізькому шосе сталося ДТП. Автомобіль «Рено» рухався другою смугою. Не впевнившись у безпеці, намагався перестроїтися в інший ряд. В результаті в автівку влетів автомобіль «Шевроле». Від удару машину розвернуло на сусідню смугу. Це стало причиною зіткнення ще з одним легковиком. На місці події постраждалих не було. Ще одна слизька дорога стала причиною ДТП по вулиці Київська. Водій «Форда» різко загальмував біля пішохідного переходу. Автівки «Рено» та «Жигулі», що рухалися позаду, через відсутність допустимої дистанції між ними, врізались одна в одну. Загиблих та постраждалих немає. На місці працюють поліціянти. Остановка була в связи з тим, що пішохід виходив із зони невидимості. Впереді, з боку, з правої сторони, стояла велика машина-фура. Пешеход выходил, я остановился сзади, получается, не соблюдая дистанцию и скоростной режим, въехал Ренору логом. При погодных условиях и несоблюдении дистанции произошло данное ДТП. В данный момент сейчас опрашиваете все водителя, составляется схема ДТП, в дальнейшем будет выноситься протокол на виновника. З ожеледицею та снігопадами на дорогах Кам'янського буде боротися нова снігоприбиральна техніка. Перевірку підприємства, яке розчищатиме автошляхи міста взимку, перевірив очільник міста Андрій Білоусов. За останні роки автопарк збільшився. Наразі на підприємстві 40 комунальних машин. Для посипання доріг та тротуарів міста вже заготовили 15 тисяч тонн піщано-сольової суміші. Сьогодні я приїхав на територію для того, щоб перевірити готовність техніки. Це включає в себе комбіновані дорожні машини, погрузчики, ось такі от небольші трактори, які також будуть обслуговувати наші двори. На сьогодні ми готові для того, щоб тримати наші дороги і тротуари в нормальній експлуатації в осінньо-зимній період 2020-2021 року. Загрузка у нас происходит несколькими единицами техники. Это полноповоротный Hyundai экскаватор, который может поднять на любую высоту. Также производится погрузка Hyundai обычными погрузчиками. Также на большие погрузчики у нас есть отвалы, которые мы поменяем, кош мы поменяем на отвал. И отвал также само в случае серьезных заторов они могут пробивать дорогу. Это и грейдер, который есть у нас в штате, и погрузчики, которые с отвалом. Декрет для тата. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про декрет для чоловіків. Він має врівноважити права обох батьків. Якщо рішення затвердять, чоловіки ж зможуть брати додатково до 2 тижнів відпустки після народження дитини. Такий же привілей матимуть батьки з багатодітної родини або ті, хто має дитину з інвалідністю. Крім того, за новим законопроєктом кожен тато зможе піти в декрет на 3 роки замість матері. У Дніпрі модернізують ескалатори метрополітену, встановлюють статичні перетворювачі, обладнані з датчиками руху, що уповільнює ескалатор, коли на ньому не їдуть пасажири. Це задля безпеки людей та економії електроенергії. Завдяки цьому обладнанню збільшується і термін експлуатації ескалатора. Нині перетворювачі встановлені вже на 4 станціях. У 2021 році проведуть і модернізацію зупинки вокзальна. Крім того, що йде будівництво наступних станцій метрополітену, ми модернізуємо також і той метрополітен, який працює вже у нас 25 років. Модернізуємо як в плані безпеки, це встановлення камер спостереження, це встановлення додаткових датчиків, це встановлення на ескалаторів світлофорів, які сигналізують, в якому напрямку рухається ескалатор, так і в плані енергозбереження, це модернізація, в тому числі, ескалаторів. І про новини на космічному небосхилі. Дніпровські ракетобудівники отримали престижну нагороду Міжнародної академії космонавтики. За спільною американо-українською програмою «Антарес» та КБ «Південне» розробили проєкт сучасної ракети-носія. Ракета призначена для доставки вантажу на Міжнародну космічну станцію. Перший запуск «Антарес» відбувся ще у 2013 році. За цей час здійснили 12 успішних запусків та доставили на МКС майже 30 тонн вантажу.
Голландські квіти замість реклами. У Дніпрі влаштують благодійний квітковий розпродаж, аби позбутися реклами наркотиків. На гроші, які виторгують за рослини, планують купити спеціальне устаткування та хімічні засоби для очищення фасадів міста. Благодійники кажуть, планують зібрати 350 тисяч гривень. Загалом на ярмарку продадуть за півціни тисячу сукулентів, хризантем, троянд, каланхоя, кіпарисників і орхідей. Такими були новини на цей час. Вдалого вам дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до нових зустрічей в ефірі.